Психологічну реабілітацію потрібно проводити не тільки тим, хто побував в обіймах війни, але й тим, хто живе під мирним небом та спостерігає за подіями на Сході через екран телевізора. У цьому впевнені психологи Центру соціально-психологічної реабілітації учасників АТО громадської організації «Ресурс». Для того, аби зрозуміти бійця, який повернувся з війни, кажуть, треба побачити її на власні очі. Людина йшла одною, а повертається зовсім іншою. Чому? Кардинально змінюється система цінностей. Якщо до цього, як перед тим, як ти на фронт, більшість із них цінували все ж таки матеріальні речі, які для нас, для всіх є принципом благополуччя, там, да, квартиру, машину чи ще щось, то тепер вони живуть за принципом тут і зараз, як вижити. Тобто цінністю стає тільки життя. Тому, повертаючись сюди, їм дуже важко зрозуміти, що тут в мирному житті інші правила. Люди веселяться, деякі взагалі не розуміють, що десь йдуть військові бойові дії. І бачучи це, в них дуже багато піднімається агресії. По-друге, у них відчуття загостреної справедливості. Громадському центру «Ресурс» близько року. Кажуть, розпочинали з нуля. Спробували хліб волонтера і тепер добре розуміють хлопців. А головне – отримали вотум довіри від тих, хто пройшов через війну. Тут проводять як індивідуальні, так і групові сеанси. А також мають унікальні методики, які вдалося знайти та задіяти завдяки місцевим умільцям-раціоналізаторам. За 4 місяці впровадження нашого проєкту було проведено 107 індивідуальних консультацій, це саме в рамках даного проєкту для учасників АТО, для їх сімей, для членів родин загиблих. Здійснено 257 інструктажів з методики відновлення опорно-рухового апарату сухожил. Тренажер сухожил. Достаточно несложный в своей конструкции, но по тем результатам, которые получают люди, прозанимавшись буквально 3 месяца на нем, поразительные результаты. Восстанавливаются мышцы спины, которые могут держать каркас. То есть это очень важно, если есть грыжи и протрузии, остеохондроз, любые нарушения в связках, особенно после ранений, когда связки порваны. Очень быстро восстанавливается вся эта опорно-двигательная система. Занятия несложные. Всего 3 раза в неделю по 15 минут, чтобы не перегружать организм. И как результат, через 3 месяца связки становятся настолько сильные, что через 3 месяца даже женщина может вот так вот завязать гвозди. Психологи-волонтери звітували про свою роботу за минулий рік. Кажуть, зупинятися не збираються. Працюють у тісній співпраці з 13-м та 41-м батальйонами. Бійцям та їх родинам, сім'ям загиблих героїв, двері до центру «Ресурс» на Мстиславській, 38-а, завжди відкриті у будні з 11-ї до 18-ї години.